Поляна сала, вареників і меду, а також безліч майстер-класів з народних ремесел, виступ українських фольклорних гуртів та фешн-показ дизайнерів автентичного одягу. Бренд Дніпропетровщини, ярмарка-фестиваль «Петриківський дивоцвіт» цього року зібрав більше 30 тисяч гостей. Головне завдання фестивалю – пов'язати минуле і сьогодення, показати багатовікову культуру українського народу. Ми кожного року трансформуємо цей захід, і за таку вже, на мій погляд, багату історію він пройшов шлях від просто звичайного дня села, потім до ярмарки, потім до етнофестивалю, яким сьогодні вже є Петриківський дивоцвіт. І мені дуже приємно, що сьогодні є попит на цікаве українське дозвілля, є попит у суспільства на українські традиції, на українську культуру, на українську духовність. Традиційно на фестивалі зібралися умільці зі всієї області, щоб похвалитися своїми виробами. Вабили відвідувачів ляльками-мотанками, посудом і традиційним національним одягом, кованими виробами, плетеними кошиками та іншим. Проте родзинкою заходу та основою ярмарки стали предмети декору, прикрашені всесвітньо відомим петриківським розписом. Справжні поціновувачі цього виду мистецтва могли не тільки купити вражаючі орнаментом вироби, а й завітати на майстер-клас із петриківського розпису. Были в музее живопису, были на мастер-классе. Девочки нам показали, как красиво это все происходит. Петриковская роспись, оказывается, вообще интересно все. И мы загорелись, и, наверное, в дальнейшем будем пробовать этим заниматься. Дуже гарні враження. Ми завжди з нетерпінням очікуємо кожного фестивалю. І поряд зі мною дітки, яким по 13 років. Тобто їх батьки скількох? З одного року водили на фестивалі. У них кожен рік життя – це історія фестивалю «Петриківський дивоцвіт». А вона є барвиста, цікава, неперевершена. Кожного разу якісь нові сюрпризи, кожного разу неймовірні очікування. І по тій кількості людей, які сьогодні фестивалять, видно, що фестиваль до вподоби багатьом. На 10-му ювілейному етнофестивалі «Петриківський дивоцвіт» виготовили найдовший рушник України. Цьогоріч на святі знову встановили рекорд. Найбільша кількість осіб, розмальованих петриківським боді-артом. Організатори подбали і про гумористичну наповненість свята. Зі сцени налаштовував людей на позитив ведучий український комік Юрій Ткач. Як уміють гуляти дніпропетровчани, я знаю з дитинства, бо я сам з Дніпра. Я виріс з Дніпропетровську. От, прямо на Фрунзенському, на Висоцького. Такі секрети прямо. Тому для мене це така, знаєте, така земля дуже рідна, Петриківка. І навіть коли зараз я їду з Києва, їду практично завжди на машині, дуже не люблю поїзда, тому я проїжджаю якраз Петриківку. І в Петриківці починається таке, знаєте, таке трішечки волнення, тому що до Дніпра залишається зовсім чуть-чуть. І ти вже відчуваєш себе вдома. Свято в Петриківці тривало до пізнього вечора. Головний хедлайнер, український гурт «Казка», став довершенням усього фестивалю. Останні 4 роки захід трансформувався зі звичайної ярмарки в масштабний етнофестиваль. Організатори кажуть, за цей час вдалося вийти за межі Дніпропетровщини, адже на свято завітали поціновувачі українського мистецтва з інших областей України. Та на досягнутому не зупиняться, тож наступного року фестиваль обіцяє бути ще масштабнішим. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».